ось наш хороший друг сусідський. Так. Фусю, тихо. Ні. Ми для нього замовили корм. Смачно. Замовили. Його трохи взимку не догодовували, бо то дачі. Ми купили для нього корм. Зараз я про нього розкажу трошки. І так усім доброго вечора. Ось ми замовили на шиншилці Йозі Дог Язера. Корм 18 кілограм. Виробництво Німеччина. Нас повністю влаштовує він і по пакуванню. Дуже цупка, гарна упаковка. Він не порваний ніде. Прийшов добре запакований. Тут шиншилка старається. Дуже нам все подобається. Корм теж пахучий. Немає якихось сторонніх противних запахів. І гранулки ціленькі, гарненькі. Вже вечоріє, дуже погано видно. Невеликі. Середня собака теж може їх їсти запросто. Запах хороший. Ну і наш сусідський песик їх дуже добре їсть. Враження дуже хороші. Ну, запах дійсно хороший. Вони дуже цупкенькі, сухенькі, нічого вони не вологі, немає ніякої запаху плісняви або чогось стороннього. Ну і головне, що він подобається собаці. Будемо замовляти ще.